О 10 ранку на вулиці Москалівській півсотні людей із плакатами. Це мешканці навколишніх будинків. Вимагають припинити роботу коксового заводу. Ми зібралися на попереджувальну акцію проти заводу «Коксохім», який отруює наше довкілля. Фактично під ураження заводу попадає три райони – Новобаварський, Холодногорський та Основ'янський. Ось таке відео публікують харківські телеграм-канали «Димить із заводу». Учасниця акції Маргарита Щоголова живе за 1,5 кілометри від коксохіму. Останні дні – 4-5. Вечорами після 12-ї години – страшенний сморід. Раніше це було, але рідше. Співорганізаторка акції Олена Решетько каже, зверталася до поліції через забруднення повітря. Закінчилися терміни експлуатації цих печей у 52-му році. Вони вже завершили безпечну експлуатацію. Як на ваше здоров'я це вплинуло? Це вплинуло інвалідність по бронхіальній астмі. За півгодини акцієнти виходять на пішохідний перехід. Рух автівок та трамваїв зупиняється. Навіщо зупинили? На роботу запізнимося. Ця технологія, яка коли кокс гасять водою, це кам'яний вік, і такого в світі вже взагалі немає. Тим часом до протестувальників приїздять місцеві посадовці, просять зійти з дороги. Закрити завод можуть тільки органи державні, тобто прокуратура, поліція, ДСНС. Більше ніхто на сьогоднішній день закрити завод не може. Збирається зараз комісія і народних депутатів туди залучають для того, щоб розібратися у цій ситуації. Якщо ситуація не покращиться чи якось не зміниться, прийти до того, щоб закрити завод. Для того, щоб розібрати цю ситуацію, і якщо ситуація не улучшиться або якось не поміняється, то прийти до того, щоб закрити завод. На самому ж заводі робочий день. На територію не пропускають через карантин. Охоронець каже, що керівництва на місці немає. Суспільне не змогло зв'язатися з ним і пізніше. Є працівники, тільки ті, що обслуговують на даний момент завод. І все, а так завод не працює. Я 17 років вже тут проработав. Якщо я 17 років вже тут пропрацював, вже я б давно вмер, якщо б викиди були. Тут якась триває кампанія. Вона тривала і 3 роки тому. Кампанія. Вона йшла 3 роки назад. Після розмови з посадовцями протестувальники розходяться, рух поновлюють. На самому ж заводі по обіді працівники прокуратури проводять обшуки. У поліції тиждень тому відкрили кримінальну справу через забруднення повітря. Поки підозрюваних немає, каже речник прокуратури області Дмитро Чубенко. Вимагаються документи, які стосуються викидів в атмосферне повітря. На місці працюють працівники прокуратури, працівники Державної служби надзвичайних справ, Держпродспоживслужби. Роботу підприємства може припинити за своїм рішенням відповідний орган, наприклад, екологічна інспекція або інше. За словами Чубенка, експертизи можуть тривати кілька місяців. Закрити завод вимагають і в президента. На його сайті зареєстрували петицію з проханням припинити роботу 4 заводів у Харкові. Серед них і Коксохім. За 3 дні її підписало більше 5 тисяч людей. Маргарита Дешкіна, Дмитро Ковальов та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.